Степан Воробець народився у Коломиї. Стати військовим мріяв ще з дитинства. Навчався у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Захоплення туризмом, спортом дозволило йому стати відмінником у навчанні. Як одного з кращих офіцерів Степана було скеровано на навчання до Сполучених Штатів Америки. Після повернення мешкав у Яворові, де проходив службу у 24-й окремій залізній механізованій бригаді, виконуючи роль командира розвідувальної роти штабного батальйону. Під час війни на сході України виконував службові обов'язки в зоні антитерористичної операції. Загинув 19 червня 2014 року, потрапивши у засідку між населеними пунктами Ямпіль та Закітне. Куля влучила у бронежилет, однак навіть це не врятувало бійця. Похований у Коломиї на Алеї Героїв. Тепер на стіні рідного навчального закладу спеціалізованої школи номер 1 Степанові Воробцю встановили меморіальну дошку. На відкриття дошки прийшли однокласники та друзі Степана Воробця, його сусіди та вчителі. Усі як один говорять про героя як порядного, чесного та патріотичного чоловіка. Для мене Воробець Степан є маленьким хлопчиком Степанком. Це була дитина спокійна, дисциплінована, розумна. І так весь час, тільки я його вчила, я його знала. Ще з дитинства він мріяв стати військовим. Його мрія здійснилася. Захищав всю Україну і нас з вами. Дійсно, він був кращим серед інших. І це не дарма. Я теж хочу дуже низько вклонитися перед мамою Степана, яка приклала надзвичайно багато зусиль для того, щоб виховати такого воїна, патріота. Що для нас зараз найважливіше, це бути достойним носити собі пам'ять про цю людину, тому що він справді абсолютно чудова людина. Дуже правильно сказав один філософ німецький Шопенгауер про те, що набагато важливіше для нації не живі обивателі, а мертві герої. От саме велика подяка Степанові за те, що він зараз тримає нам це небо. Слава нації! Серед присутніх – молода вдова Степана Воробця та двоє його синочків, а також мати. Тендітна, але незламна духом жінка завжди знаходить слова вдячності для тих, хто пам'ятає її синочка. Радити дитину, любимого синочка – це я не побажаю нікому, не запеклішому ворогу. Нехай ніхто не втрачає своїх синів, ніхто не ховає їх, тому що життя без них – це абсолютно не життя, ви це знали. Ця Стефанникова школа була як колискою його національної свідомості, бо оці слова, що ви казали, що дякую тобі, Боже, що я родився українцем і за життя на смерть і так далі, це все він написав у 2012 році, коли ще не було нашої революції, от, і коли не було ще війни, це було викликане в нього вами, вчителями, цією школою. 21 серпня 2014 року указом президента України Степана Воробця посмертно нагороджено орденом Богдана Хмельницького. Свою волю піти, українці шукали, нас ділили завжди, як рабів зневажали, під чужими не раз, ми були прапорами. Волю в серці несли.